Нова надія. Найперспективніші юні футболісти зібрались у Львові. Розпочався вирішальний етап першості дитячо-юнацької футбольної ліги України. Цим командам є краще в нашій державі і, як завжди водиться, кращі футболісти в них не тільки з їхнього міста, а з області, а практично з регіону. Тому я думаю, що якраз діти цієї вікової групи тут є самі обдаровані. Саме на нашому полі 8 команд поборються за звання чемпіона України. У груповому етапі фінальної стадії у двох групах змагаються по 4 команди. Хлопці віком до 18 років – футболісти з Києва, Донецька, Севастополя, Маріуполя, Володимира-Волинського та Одеси. Фінальний матч зіграють в неділю.